Майже тижневий візит Кім Чен Іна до Росії закінчився без жодних офіційних повідомлень про домовленості. Воно й не дивно, будь-яка військова співпраця з підсанкційною КНДР порушуватиме цілу низку резолюцій ООН. Але те, що цей візит був не просто показовим, аналітики не сумніваються. Зважаючи на снарядний голод російської армії в Україні, наймовірніше, що Путін просив у Кіма насамперед боєприпаси. За оцінками аналітиків, за 2022-й військо окупантів випустило понад 10 мільйонів артилерійських снарядів по українських позиціях. А виготовити за рік РФ може максимум 2 мільйона. Крім того, Москві потрібно замінити сотні артилерійських систем, втрачених у боях. Все-таки КНДР володіє найбільшим запасом артилерії сумісної з радянською технікою. Допомогти Пхеньян може із запчастинами до російських танків. А на пропагандистському телебаченні говорять навіть про допомогу людьми. Мовляв, Пхеньян надійшли не то 100 тисяч північнокорейських добровольців фронт підсилити, не то будівельників відбудовувати захоплені території. КНДР легко може поділитися кількома сотнями тисяч солдатів, адже армія країни одна із найчисельніших у світі. Поступається лише Росії, Китаю та США. Північна Корея насправді має дуже потужну військову силу. Вона входить до першої десятки країн за масштабами військової сили. Отже, вона може запропонувати Росії не лише амуніцію, але я впевнений, що Путін та Кім мусили обговорити також і робочу силу. Вони це заперечують, але потенційна участь північнокорейських солдатів під виглядом медиків, інженерів чи механіків в Україні дуже навіть можлива. Західні аналітики сходяться на тому, що зброя з КНДР не здатна допомогти Росії виграти війну, але дасть можливість виграти час для нарощення внутрішнього виробництва. Якість зброї та боєприпасів з КНДР – то взагалі окрема історія. Аналітики люблять згадувати випадок 2010 року, коли Пхеньян випустив 170 ракет та снарядів по цілях в Південній Кореї. Долетіло менше половини. Чверть із них не вибухнула. КНДР перебуває під жорсткими санкціями за розробку ядерної зброї і не має доступу до сучасних технологій. І тут дружба з Москвою їй дуже стане в пригоді. КНДР хоче допомогу з передовими військовими технологіями, передовими ядерними та інтерконтинентальними балістичними технологіями, супутниковими технологіями, ядерними підводними човнами. І Путін дуже люб'язно вже сказав, що допоможе Північній Кореї запустити супутник в космос, нібито для мирного використання супутника. Але насправді Путін намагається прикрити кричущі порушення багатьох резолюцій Радбез ООН, які він особисто в минулому підтримував. Крім сучасних технологій, Пхеньян буде радий і зерну, і нафті, і валюті з РФ. Північна Корея – одна із небагатьох країн, яка підтримала анексію Криму, визнала незалежність окупованих територій та підтримує Росію у війні проти України. А західні розвідки кажуть, що КНДР почала таємно постачати артилерійські снаряди Москві ще минулого року. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».